Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску моя традиційна, постійна та улюблена рубрика про пособників-окупантів, які кликали російську армію на нашу землю, але коли та армія прийшла, то вони чомусь стали не раді окупації і скаржаться на Російську Федерацію. Прийшла матушка Росія, яка нас захистить. А тепер виходить, що наоборот, це мачеха, яка забирає у нас останні. Ці люди ще до окупації Криму купили собі нерухомість поблизу Ялти. Ми законні приобретателі, купили квартиру на останні гроші. Думали, що на пенсії ми зможемо приїжджати і відпочивати тут. Але коли прийшли окупанти, то вони сказали, що уся ця нерухомість незаконна і її тепер будуть зносити за рахунок самих мешканців. Нас цього лишають. Жахливо просто, ви уявляєте собі, зрадили. Зрадників зрадили ті, заради кого вони зрадили Україну. Ми прийшла Росія, ми всі голосували двома руками, що прийшла матушка Росія, яка нас захистить. Так які проблеми, я не розумію. Ну ось прийшла Росія і їх захистила від житла. А тепер виходить, що наоборот, це мачеха, яка забирає у нас останнє. Последнє наше кровне збереження. Ну так же нельзя. Чому це не можна? Можна і треба так чинити зі зрадниками. Посмотрите весь Южний берег. Мало Кавказа для Газпрома, для Сбербанка, которого здесь нету. Мені усе оце ниття, особливо про Сбербанк, нагадало одне відоме анекдотичне відео. Приїхав в Крим. Пятерочки нету. Яндекс таксі нету. Сбербанка нету. Він точно наш? І повірте, Крим далеко не наш. Підписуйтесь на мій канал, друзі, обов'язково, тому що тут буде іще багато подібного контенту. У мене у інших соцмережах також є досить багато цікавого, там теж можете підписуватись. Посилання є у описі, а тепер я розповім вам іще деякі деталі цієї прекрасної історії. Виявляється, будинки їхні зносять, тому що Газпром і інші путінські компанії хочуть собі забрати ту землю, тому що їм потрібно, щоб був красивий вид на море з їхніх віл. Ну, зато їм потрібні тут віли. Потрібні вертольотні площадки, потрібні яхт-клуби. Все для еліти, для закритих клубів. Ми це все знаємо. Я реально не розумію, чому вони такі обурені. Вони ж самі покликали їх до себе. А для простого чоловіка нічого нет. Ми переживаємо, ми беспокоїмося. Возмущению нет предела. Знову родная гавань знущается с участников русской весны. Это участники русской весны. Почему родная гавань? Вот так вот над ними издевается. Ніколи такого не було, щоб русські своїх кидали, щоб Росія кидала тих, хто їй допомагав, тих, хто зрадив Україні, і от знову це сталося. Ми цим возмущені, естественно. Цілий год ми писали во всі інстанції. Были отписки о том, что суд решит. Вот решение суда свершилось 18 февраля. Начался снос. А тепер оті, хто кликали окупантів, згадали раптом про права. Це вже звучить саме по собі смішно. Говорят о том, что права жителей Крыма не нарушаются. Представитель России выступает в ООН с теми заявлениями, что в Крыму не нарушаются права. Виявляється, що і представник Росії в ООН бреше. Оце так відкриття. А как назвать нарушение прав собственности человека? Дуже просто. Це називається зрадники отримали своє. Раньше при Советском Союзе, если мы что-то купили, за что-то заплатили, мы были уверены, что оно наше. А теперь ми не впевнені ні в чому. Ні, ну як це? В одному вони можуть бути впевнені абсолютно точно та 100%. Це у тому, що окупанти їх кинуть і використають іще не один раз. Деньги вложені, надежди вложені, а в итоге віри нет ні во що. Зате тепер є вілли Газпрома, Сбербанка і каміння з неба. Смачного! Защити нет ні в чому. Помогите, люди, помогите. Каждый может быть на нашем месте. Насправді не кожен, тому що не кожен зраджує Україну. І взагалі, я вважаю, що їхні прохання ніхто не почує, тому що вони неправильно просять. От треба було стати на коліна, і тоді би Путін точно почув. Я реально думала, що ми біжимо від фашизму, від бендеровців. А виходить, що ми прибіжали к другим фашистам. Спасіть нас, пожалуйста. На коліна треба встати. Встала на колени, пожалуйста, спасите! А я говорю, Путин, спаси нас!
Господин президент, помогите нам! Ну і, друзі, традиційно нагадую, що Крим – це Україна, про це потрібно і важливо говорити постійно, і прошу вас поширити це відео. Нехай усі любителі російської окупації бачать, що буває із такими, як вони. І ця історія – це іще хороший приклад. Буває так, що русські своїх кидають у в'язницю, але це вже інші історії, про які я також розповім на цьому каналі.